Уже півроку на Хмельниччині працює обласний перинатальний центр. Заклад, де висококваліфіковані фахівці, озброєні найсучаснішим обладнанням, надають медичну допомогу породіллям та новонародженим з різними патологіями. Позитив те, що все-таки в нас 12% пологів, які прийшли в нас в перинатальному центрі, це саме передчасні пологи. Тобто те обладнання, яке закуплено для виходжування недоношених дітей, воно працює. У нас досить гарні показники роботи, тому що той відсоток дітей, які виживають, навіть глибоко недоношених, він є на загальноєвропейському рівні. Невід'ємна складова надання якісних медичних послуг – постійне вдосконалення знань персоналу. Тому навчання в обласному перинатальному центрі проводиться систематично. Цього тижня завітали гості з Литви. Акушер-гінеколог, експерт Всесвітньої організації охорони здоров'я, лікар-неонатолог та акушер. Ми втроєм пытаемся предложить модель такого командного підходу, взаєморозуміння, може бути, і определенных полномочий или компетенций. Разные компетенции, но эта модель работает. И, конечно, мы бы для начала первые дни мы уделили, что мы называем безопасной демедикализацией. Обговорили питання і визначення груп ризику вагітних, адже відповідно до цього розподілу медичне спостереження під час вагітності та пологів відрізняється. До речі, у Литві значно більша роль у цьому процесі відводиться саме акушеру. Врачей визиваємо тільки в тих случаях, коли є якийсь ризик, а так тільки сім'я і акушерка. Цю практику ми почали внедрити недавно, 3 роки тому назад, і по отчету ніяких хуже результатів ми не маємо. Загалом курс цього навчання передбачає різноманітні семінари, лекції та тренінги, які дають можливість долучитися до світових практик надання перинатальної допомоги. Експерти наші надають дані по доказовій медицині, якісь по світовому досвіду, які ми вже можемо використовувати в своїй практиці, які зроблять пологи для наших жінок більш безпечними і зменшать і кількість медикаментів, які, можливо, використовуються, які не зовсім потрібні. Участь у семінарі взяли 17 спеціалістів нашої області, а також представники перинатальних центрів Києва, Рівного та Полтави.